Есть уже, только что подъехала. Проходите, пожалуйста, рада вас видеть. Доброго вечера. Вечер добрый. Добрый вечер. Добрый вечер. Ось, будь ласка, так вставайте. Юлія Володимирівна, ми почали цей ефір з прямого включення з Москви. Я з вами хочу поговорити про двох відомих людей. Про Бориса Немцова і про Надію Савченко, яка зараз, мені здається, і багатьом здається, ще більше небезпеці, ніж було. По-перше, історія з Немцовим, як ви її прокоментуєте, ваші враження, ваші почуття, ваші версії? Ну, перш за все, ви абсолютно праві, що Надія Савченко, Борис Немцов, да, власне, і всі вбиті українці на території України, і навіть росіяни, які загинули в Україні, виконуючи абсолютно агресивні терористичні злочинні команди, все це одна система коріння. Природа всього цього – це війна, це агресія, це кровопролиття, це терор, це все, що не свобода, не демократія, це все, що пов'язане, на жаль, з тим, що сьогодні робиться в Росії і Росія робить на території України. Стосовно Немцова, це Росію намагаються залякати так, як вибухами намагаються залякати Україну? Ну, в першу чергу, це абсолютно політичне вбивство. Це показове, я би сказала, навіть ритуальне вбивство, тому що воно відбулося, по-перше, майже в серці Москви, по-друге, воно відбулося буквально накануні достатньо потужної події, це сьогоднішнього маршу, який пройшов, на мій погляд, дуже потужний. Я дякую всім росіянам, які виступили проти війни в Україні. Ви знаєте, мій наш кореспондент казав, що багато хто з українськими прапорами був. З українськими прапорами. І знаєте, вони ще тримали такі таблички, написано «Не боюсь». Це такий, знаєте, мужній вчинок. І я хочу сказати, що Борис Немцов, це практично стріляли в усіх тих, хто сьогодні вийшов на марш. Це не в Бориса Немцова стріляли. Це стріляли в усю Росію, справжню Росію, яка хоче свободи, демократії, змін, яка хоче абсолютно іншого, європейського, відкритого життя. Отак ці вистріли для мене, постріли. Ще що хочу сказати. Я бачила, як змивали з асфальту бронзбойтами, змивали плями крові Бориса Немцова. У мене таке відчуття, що хотіли змити з обличчя Росії оці плями крові. Але саме страшне те, що ці плями змити не можна ніякими бронзбойтами. Тому що вони лягли дуже важким тягарем на душу тих, хто все це влаштував і хто все це виконав. Це страшні речі. Скажіть мені, чи що зараз з Надією Савченко, чи не загрожує їй небезпека, чи не знаходиться вона на межі життя і смерті? Що з нею? Остання інформація. Надія знаходиться на межі життя і нежиття. Я навіть не можу виговорити слово смерті, розумієте? У мене з Надією це абсолютно ніяк не пов'язується. Це її мужність, ну, вона безпрецедентна. Вона сьогодні 79-й день голодує. Тільки дуже сильні чоловіки, вони проходили такий шлях, були такі випадки, коли доголодовували до 100-го дня і більше, але багато хто не доживав навіть до 70-го дня. Вона на межі життя. І я сьогодні хочу подякувати всім, хто молився в усіх церквах України за Надю. Сьогодні була така спільна українська молитва. Хочу подякувати всім конфесіям, які прийшли сьогодні на Софіївську площу, отці, єпіскопи прийшли, і вони читали молитви з різних конфесій, і всі сьогодні були за Надю. І ми також згадували і Бориса Немцова. Але вже до вечора нам стало відомо, що Олексія Гончаренка, нашого депутата Верховної Ради, просто схопили в Москві без будь-яких пояснень, і зараз він також за ґратами. Вибачте. І Гончаренка, його схопили за те, що він тримав плакат українською мовою, за те, що у нього був український прапор, а потім, коли притягнули його за грати, йому почали пред'являти певні претензії по Одесі і допитувати його по подіям, які відбулися в Одесі. Я хочу сказати, що цей терор вже не має меж. І якщо світові лідери, світ разом з Україною цей терор не зупинить негайно, він може вийти за межі взагалі всіх прогнозів, які сьогодні має світ. Цей терор може доторкнутися до країн Балтії, може доторкнутися в тому числі до європейських країн, він може доторкнутися до усього світу. Або зупиняють зараз весь цей непотріб, терор, війну, розправи, вбивства,
або світ просто змушений буде в цьому всьому жити. І тому жодної хвилини втрачати не можна. І після перемир'я Мінськ-2 ви бачите, що по суті йде той самий потужний обман. Ми всі молимося, щоб мирні угоди спрацювали, щоб мир повернувся в Україну, щоб припинилися вбивства. Юлія Володимирівна. Але в той же час ми мусимо зараз зовсім по-іншому діяти. Ми мусимо готуватися до будь-якого обману. Юлія Володимирівна, я буду готовий з вами про це поговорити. У нас навіть сюжет є з лінії фронту, навіть його за лінію фронту знімали. І я просто хотів зараз сказати, і це важливий меседж, що є фронт, на якому гинуть наші солдати, є фронт дипломатичний. Там є поразки, там є перемоги, але є фронт внутрішній, в тому числі фронт економічний. І він, ну, багато хто забуває, що він не менш важливий. І ось дивіться, рік у уряду Арсенія Яценюка. Ну, пройшов год, як Арсеній Яценюк зайняв кабінет Негрушевського, возглавив правительство. Ну, наверняка, эта дата, это повод подвести итоги. Сам прем'єр сделал это в п'ятницю на встрече с журналистами в кабине. Вот я тоже лично там был, и чтобы и увидев ситуацию изнутри, могу сказать, что Арсений Яценюк этим годом доволен. Упреки в том, что доллар вырос до небес, премьер переадресовал Нацбанку на слова об отсутствии видимых реформ. Сказал, мол, реформ за год провели достаточно, просто их итоги украинцы почувствуют только при новом премьере. Ну, без указания сроков, когда это будет. Ну, а вот журналисты далеко не так оптимистичны. В сегодняшнем номере, пожалуй, самой авторитетной украинской газеты «Зеркало недели», ну вот, вышел в киоск, купил его перед эфиром. Ситуацию описывают так. Обещания вместо реформ на фоне стремительного падения гривни уже не воспринимаются обществом. Его реакция может быть довольно жесткой, поскольку состояние экономики и банковской системы наихудшее по сравнению не только с Восточной Европой, но и со странами бывшего Советского Союза. Объяснить это чем-то иным, кроме ошибочной политики всех трех вестей власти на протяжении многих лет просто невозможно. Юлия Владимировна, а вы, как людина, яка очолювала уряд, як з одного боку політик, який зараз є в коаліції і начебто має підтримувати все, що відбувається в коаліції, з іншого боку, як політик, який не може мовчати. Як ви оцінюєте цей рік? Знаєте, тут зараз не політики мусять оцінювати. От я була нещодавно на Шустерлайф, і я привела приклад, який, мені здається, ну, от б'є в саме серце кожного з нас. Мені просто розповіли, як жінка в магазині купувала своїй дитині цукерки і попросила продавщицю зважити дві цукерки. Коли її запитали, що трохи більше там цих цукерок поклали, вона сказала, я за більше заплатити не можу. Сьогодні пусті аптеки. І не тому, що людям не потрібна медична допомога, а тому, що у людей немає жодної копійки купити собі ліки. Ви знаєте, я думаю, що про реформи мусять говорити не політики, мусять говорити люди. Або люди дають оцінку позитивну, або люди просто голосують іноді і ногами проти уряду, проти парламенту, проти всього, що відбувається, коли приходять до Верховної Ради, до уряду, до президента і просто говорять, що вони більше не можуть жити так. Вони не можуть жити. І можу вам сказати, що сьогодні дійсно війна велику біду принесла в Україну, і вона впливає і на фінанси, і на економіку, воно впливає. Але я хочу запитати, як впливає війна на те, що, наприклад, виходить екс-генеральний прокурор і говорить з трибуни Верховної Ради, що, наприклад, НАК «Нафтогаз України» близько 3 мільярдів гривень практично через корупцію злито. 3 мільярди? Це цифри з цитат, стенограми виступу екс-генерального прокурора в Верховній Раді. Або, наприклад, «Енергоатом» – розкрадання державного майна на суму 166 мільйонів гривень і встановлено неефективне використання державних коштів близько 3 мільярдів гривень. Я хочу запитати, це війна? Це війна, коли сьогодні з наших підприємців беруть хабарі по всій країні? Це війна, коли, наприклад, обговорюються зараз зміни до бюджету, що треба останні копійки забрати у пенсіонерів, це сьогодні от була нарада, хочуть 15% зняти з пенсії працюючих пенсіонерів. Але в той же час тут же хочуть проголосувати підвищення заробітних плат в корпораціях, монополіях, чиновникам. Це війна? Ні, це не війна. Це абсолютно, на мій погляд, недопустимі кроки. І те, що гривня впала в 4 рази, це не економічні підстави і це не війна. Це
абсолютно неправильний курс, який треба негайно міняти. І ми, як невелика фракція в парламенті, ми намагаємося це зробити. Коли сьогодні нам запропонували, от я просто щойно з наради, розумієте, нам запропонували, наприклад, щоб зекономити бюджетні гроші, не тільки на 15% знизити доходи працюючих пенсіонерів, а нам ще запропонували для жінок підвищити на 5 років пенсійний вік для пільгових категорій. Ви знаєте, от там, де жінка гірше за всього працювала, от доярком, наприклад, да? Там водіям міського транспорту, іншим. Да? От там збільшити пенсійний вік на 5 років. Чому? Я питаю. Це жодної копійки не дає до бюджету. Що за знущання над людьми? Або, наприклад, вони хочуть обчислювати пенсії вже сьогодні по рівню заробітної плати 2012 року. Хто дав право? Хто дав право сьогодні обкладати пенсіонерів податками, забирати за світи ще 300 мільйонів, за світи забирати, в той час, коли для монополії зберігаються просто баснословні пільги, для великих, я би сказала, таких монопольних утворень залишаються безпрецедентно пільгові податки, де вони можуть ухилятися. Як можна підвищувати в 3-4 рази тарифи, якщо проаналізовано спеціальною комісією, що 40% в тарифах – це корупція? Це що, війна? Ні, це не війна. Юлія Володимирівна, а як ви оцінюєте нинішню ситуацію на фронті? Начебто таке затишчя, яке, за словами багатьох, може просто вибухнути в будь-який момент? Справа в тому, що не треба себе обманювати. Ми сподіваємося на мир. Ми хочемо миру. Ми сподіваємося, що мир буде встановлений після цих мінських других переговорів. Але ні в якому випадку не можна розслабитись ні на хвилину. Нам треба бути сильними в переговорах. Переговори потрібні, але вони потрібні тоді, коли відчуваємо ми силу і всього світу, і свою особисту, як України. Я вірю в перемогу, але оцей час нам треба використати для того, щоб негайно групи високого рівня від України були направлені в ті країни, які можуть поставити Україні високотехнологічну зброю. Треба завжди пам'ятати, що Путін пішов на другі переговори в Мінську лише після того, як Сполучені Штати заявили, що поставлять Україні високотехнологічну зброю. Нам треба ставати сильними. І не можна тільки покладатися на цю от паузу, яка у нас зараз є. Крім того, нам потрібно сьогодні піднімати нашу військово-промисловий комплекс, тому що стоять заводи, не виробляють. Наприклад, «Південмаш» в Дніпропетровській області, Дніпровський машинобудівний завод в Дніпропетровській області, всі стоять. Те, що могло б працювати на оборону. Абсолютно. І так більшість заводів по всій країні. Нам потрібно, по-перше, зброю. По-друге, нам потрібно не припиняти переговори і намагатися йти в сторону НАТО, тому що там наш справжній захист. І третє, нам потрібно піднімати ВПК, потрібно піднімати економіку на ноги. І тому внутрішній фронт, який пов'язаний з падінням гривні, з абсолютно безграмотною економічною політикою, треба якраз припиняти цей другий наш фронт. Перемога буде, але вона нам буде даватися тільки з позиції сили.